и князь мне, ну, совсем непонятно. Осьо. Надо адрес скоріш пошукати. Тоді його на смілю спросю. Осьо. Що це? Ану. Плавнення привіту. Твою молоду жизнь. Моя доця Тамара. Я устроїла тобі хорошо. Чого і тобі желаю. Ніна, Анатолій, як я пані з тьоті Кусьою, мамі, Клавою та Ніколаєм, дуже устроїлись неплохо. Так, це про Кусю і це, що тут далі? Ага, а снаження тут у нас неплохе. Магазина десь ситать, пірожки на базарі, дешові, сильні. Ще вода є така, газіровка, разноцвітна і в носа стріля. Що воно за мара? Як злякалась. І морожено є скільки хоч, на склад продають всякі тьоті. Культурно одягайтеся, тут і є куди піти. Приїжджай до нас, дінька, по адресу. Клякса, улиця, Кидимичиская. Ну і названіє в місних. Де ж та Кидимичиская? Кого розпитать? Ей, товариш, де Кидимичиская? Не знаю. Перепрошую, пане. Га? Не поняла. І ще раз перепрошую. Пана я десь здалеку, так? Я не знаю ніякої пани, товариш. Звідки я знаю, чи пана та здалеку? Я чув на року, що пана шукає когось. Да ж кажу, що ти її знаєш, твою пану. Що шукає вона? Я ось за себе скажу. Кидимичиською шукаю. Підскажу так мені? Хай би пана ще раз тут у нас мені повела. Да ж кажу, Кидимичиская! Та то певно ваша, ну там он десь на околиці. Бо в центрі такої нема. А таки в нас саме у центрі. Тітка моя Тамарка живе там. І писала, що саме у центрі. Що морозено. Прямо під хатою у них продається. А, ну, напевно. Академічна. Так я ж, може, пана мені. Та нема тут ніякої пани. Є я, дійка. А як тебе звати? Мирослав. Ти комсомолець? Я ні. Ось нічого собі, ти несознательний, хоч бували бандит, ти що майдани трогай, поняв? Та що вам є, а? Та хті вас провести якраз ту сторону, ну, чесне слово, як тобі говорю. Провести хотів. Ладно, ладно. Якщо хочеш, пробуй. Тільки глядиш мені, я та ти голосиста. Як та кричу, все міліцію скличу. То валізу самі понесете. Ти диви, який цей чу майдан здоровець. Ще б валізу якусь я б несла. Смішно. Голубоньке серденько, та й стукає в груди. Ой, нема тут батька й не діло.
привіт передати вам казали. Тож привіт, ото зім віддаю вам. Ну, а сало? Так само. Усьо. У газетку завернути. О, чумайданчик ваш хороший. Старенький чумайданчик. Хороший ваш день. Ну, де ти взяла такий чумайданчик? Усьо, дорогі, у газетку завернути. Щось не больно, великий кусок. Та сама це був геть не дебелий. Покормить нема чи. Тут ось тьоті дядько Яків ще цибульки дали. Ось все. Все з'ємо, що дріжіть. Так. Ось сирітка, племінниця, доця. Та ж нема кому зіньку пожалі. Та ж нема кому пригубить. Хіба тьотка Тамарка? Так, ти ж оце є. О, будеш так ось? Сідь. Здравствуйте, товаришка. Я так вам в гості приєдні. Ось і сьогодні, племінечка до мене приїхала. Аж із тої України. З тої України? Ах, так інтересно. Так. А це що у вас? А, це ж сало. Так я ось тільки трошки серця. Брат колов, акурат таванця. То фірмочка много не кушает, не беспокойтесь. Ну только мамочка мне, мамочка, когда она взяла, как приедет, не говорите, что фирмочка сало кушала. Чтобы дядьку стала боится покушать. Что, больно и сильно? Бедно. А какая красивая девочка. Ну, друг одна.